Чимало волонтерів з Прикарпаття допомагають українським солдатам, які перебувають у зоні АТО. Хто чим може? Грошима, продуктами харчування, технікою. Не сидять, склавши руки, волонтери, підприємці, громада селища Кути, що на Косівщині. На схід України вони доставили уже декілька автомобілів із продуктами харчування. А днями відправили ще один вантаж, але цього разу з цвяхами, молотками, мішками та іншим необхідним обладнанням. Як збиралися в дорогу, бачила наша знімальна група. Підприємці, волонтери та громадські активісти з селища Кути Косівського району постійно на зв'язку з солдатами, що на передовій. Завжди готові допомогти, хто як може, адже сидіти вдома і перечікувати війну, вважають, совість не дозволяє. Як не дозволяє залишити хлопців без силового тилу. Без сильного тилу сильної армії не буває. З кожного понитоці і буде бідному на сорочка. Так що, якщо ми не поможемо, ми тут спимо у теплих лужках і їмо, а там хлопці за нас. Якщо ви його не поїхати, то хоча б чуть-чуть поможіть тим, хто там цього потребує. Громада Кут вже неодноразово допомагала бійцям, зокрема фінансово, продуктами та різними спорядженнями. Але сьогодні на прохання хлопців, яким там більше потрібні різні господарські товари, зібрали цвяхи, молотки, мішки, лопати та інші необхідні інструменти. Прямий список, що потрібно. От болгарка, ключі, головки, мішки, отвертки, ізолента, зварка, електроди, ремкомплект до КАМАЗа, до помпи, масло, півсинтетика. Оце от такі мелочі, що без цих мелочів не може жити наша армія. Окрім продуктів та господарських товарів, жителі Кут допомагають військовим із медикаментами. Діаспора із Сполучених Штатів надіслала спеціальні кровоспинні джгути американського виробництва, якими вже користуються танкісти та бійці батальйону «Айдар». Джгути такого масштабу, вони не дають шанс площину тримати, зупиняти кровотечу, і тому зовсім інші, вони мають зовсім іншу функцію. Тобто не тільки життя зберігають, а й працездатність органів. У нас ще трошки лишилося, але танкісти користуються, айдарі наші джгути вже їм передали. Ну, тобто жителі наших сіл ми максимально забезпечуємо, чим можна. І, звичайно, ми дякуємо діаспорі Роксолані Гарбор за те, що вони переживають за наших хлопців, бо з міру панітки ти буде сорочка. Кутчани й надалі намагаються всякими зусиллями допомагати українським бійцям, які перебувають на сході країни, та брати активну участь у благодійних акціях. Бо вважають, що їхня, хоч і маленька, але важлива допомога може врятувати і вберегти не одне життя.